Хвороба Паркінсона, про яку більшість закарпатців навіть не чули, була темою обговорення закарпатських медиків під час наукової конференції, організованої спільним зусиллям УЖНО та лікарським колом товариства польської культури Закарпаття. Присутні акцентували увагу саме на сучасних аспектах діагностики та лікування цієї недуги. Ця конференція організована для того, щоб наших закарпатських неврологів познайомити з найновішими сучасними інформацією про генетичні особливості хвороби Паркінсона. Проявляється хвороба Паркінсона, або ж як її ще називають, тремтливий параліч, здебільшого у людей літнього віку. Захворювання виникає на генетичному рівні, а тому цією темою активно займаються як неврологи, так і генетики. На жаль, сучасна медицина поки що не знайшла можливості вилікувати недугу, розповідає спеціально запрошений гість із США, професор неврології Збігнієв Вшолик. Хвороба Паркінсона хронічна. На жаль, вона невиліковна. Принаймні, поки що. Але на сьогодні ми маємо великий вибір ліків, які допомагають хворим жити з цією хворобою та більш-менш вести звичне повсякденне життя. Генетичні дослідження проводять останні 20 років. І вже сьогодні є кілька результатів, які в майбутньому, напевно, будуть використані в лікуванні цієї недуги. На Закарпатті хворобою Паркінсона страждають близько 500 людей. Всі вони постійно перебувають під наглядом медиків, які проводять курс лікування, аби сповільнити прогресування захворювання. Саме ж лікування для хворих безкоштовне. Як правило, вони отримують ці ліки за рахунок місцевих бюджетів. І я стараюся виявити в кожному районі, скільки є цих хворих, щоб практично з місцевих бюджетів були заплановані кошти на їх відшкодування. У лікуванні хвороби Паркінсона закарпатські медики помітили цікавий факт. Більш уразливі до захворювання закарпатці саме низинних районів та міст краю. В гірській же місцевості вона фіксується набагато менше.